Понад сотню клієнток мають у своєму списку постійних манікюрниці нейл-салону «Кульбабка». Інклюзивний кабінет манікюру у Вінниці відкрили восени торік. Облаштували його в Центрі реабілітації людей з інвалідністю «Гармонія». Соціалізація людей з інвалідністю через підприємницьку діяльність. І в нас там є дві складових соціальних складових. Одна – це те, що працевлаштовані люди з інвалідністю, і друге, що частину від прибутку, так би мовити, ми відкладаємо на соціальний проєкт. Ми вам пізніше розповімо, що це буде за соціальний проєкт, але це однозначно буде спрямовано на розвиток інклюзії. А нещодавно в «Гармонії» запустили навчання латиманів. Тож вже за тиждень в одному з торгувальних центрів міста можна буде смакувати кавові напої від баристів із інвалідністю. Закупили обладнання для бізнесу та навчили людей ним користуватись завдяки гранту від проекту «Проміс». Його фінансує уряд Канади через Федерацію канадських муніципалітетів. Інклюзивний бізнес – це лише частина проєктів, які вже чверть десятиліття втілюють у Вінниці. Ми всі розуміємо, що в умовах жорсткої конкуренції в Україні міста повинні думати над тим, як залучати інвестиції, як створити робочі місця, як сприяти роботі і розвитку малого і середнього бізнесу, тому що, на наше глибоке переконання, це є основа економічного розвитку безпосередньо територіальної громади міста Вінниці. А наше місто визнали першим по Україні в рейтингу щодо легкості ведення бізнесу. Серед 16 міст, де канадський уряд впроваджує «Проміс», Вінниця попереду на крок, каже директор проекту Олександр Кучеренко. Якщо назвати наші 16 міст такою ескадрою, то Вінниця є флагманом нашим. Дійсно, це місто, де ми можемо ставити найбільш складні завдання, де ми можемо опробовувати найбільш сучасні практики, інструменти і моделі економічного розвитку. Завдяки вам, звичайно, тому що не було б проєкту «Проміс», ви б все одно це робили. Але в нас є можливість залучати наших експертів, самим долучатися, допомагати вам. Проєктів від «Проміс», які змінюють життя міста та його мешканців, багато. Ще більше попереду. Майбутні ідеї, які втілять у життя, сьогодні обговорили в міській раді. Тематика цих проєктів, вона досить різна, в залежності від особливостей міста, і ми там стараємося, скажімо, підтримувати саме ті проекти, які, ну, по-перше, важливі для міст, а по-друге, з нашої точки зору, вони життєздатні. Серед напрямів, які живуть у Вінниці – громадський бюджет, місцеві електронні петиції, індекс прозорості міст та план залучення інвестицій до нашого міста. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».